1916 році в Устрій Лисячий, де працював та проживав. Але війна все змінила. Прадіда 27 травня 1944 році мобілізували на фронт. На війні він був рядовим. У цьому ж 1944 році фашисти вбили Миколу Семеновича. Про це є запис у книзі пам'яті Чернівецької області. Ще гірка Микола Семенович пропав безвісти. Жорстка війна вбила молоде життя. Йому було всього 28 років. Залишилася молода дружина без батька і маленька донечка. На цьому місці, у центрі села селища, збудували пам'ятник загиблих воїнів односельчан у Другій світовій війні. На ньому фотографії 210 жителів села, які не вернулися з війни. Серед них і мій прадід. Микола Семенович, він для мене герой. Тому пам'ять про нього завжди житиме у моєму серці. І живуть у пам'яті народу невірні дочки і сини, які не вернулися з походу грізні, великої війни. Їх життя, їх помість високий, яким не судили про сусідів.